Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Добрий день, шановні друзі! Цю програму транслюємо у прямому ефірі сьогодні, 15 червня, на студійному годиннику, 12 година, 15 хвилин. Шановні друзі, тема нашої програми звучить так. Соціальна програма, яка називається Healthy Schools. У рамках цієї соціальної програми Healthy Schools заради здорових і радісних школярів Миколаївська гімназія номер 3 посіла друге місце серед 50 найкращих шкіл України, які увійшли до фіналу програми. І гімназії номер 3 присудили 63 тисячі гривень на STEM-обладнання. Про це повідомили на сайті Миколаївської гімназії номер 3 11 червня 2020 року. Мета цієї програми – сприяти розвитку здорового харчування, фізичних активностей та свідомого ставлення школярів до власного здоров'я. Програма Healthy Schools тривала із жовтня 2019 року по травень 2020 року і об'єднала учнів, батьків, вчителів понад 500 шкіл зі всієї України. У рамках цієї програми розробили рекомендації для закладів освіти щодо реалізації активностей та створили спільноту відповідальних закладів, де піклуються про здоров'я учнів. І 5 найактивніших шкіл у фіналі програми отримали гранти на закупівлю обладнання для STEM-лабораторій. Якими є результати участі у програмі Healthy Schools для учнів, батьків та вчителів Миколаївської гімназії номер 3? Які є подальші перспективи роботи? Про це ми докладніше поговоримо із гостями нашої студії. Шановні друзі, до нас сьогодні завітали заступниця директора Миколаївської гімназії номер 3 пані Наталія Колесніченко. Вітаємо вас, пані Наталія, у нашій студії, а також практичний психолог і вчителька гімназії номер 3 пані Оксана Янішевська. Пані Оксана, вітаю вас. Пані Наталія, на перше запитання до вас. Розкажіть, будь ласка, як вам вдалося перемогти у цьому конкурсі і здобути таку серйозну нагороду? Завдяки чому це вдалося? Справа в тому, що дійсно конкурс дуже цікавий. Одна назва – заради здорових і радісних школярів. На початку є такі умови, коли ми подивилися, що дали методичні рекомендації, тобто сказали, як робити, що робити. Є три напрямки – здорове харчування, здоровий простір, фізичні активності. Розказали, які це активності можуть бути, і почали ми працювати. Особливістю було, що раз на два тижні ми мали звітувати, а що ми зробили за цей час. І знаєте, спочатку в жовтні все це трохи було обтяжливо. І ти розумів, що гарна програма, але якби не було отих звітів, що два тижні, хоч би раз на два місяці той звіт. І ти розумієш, що здаєш, ну, ти аналізуєш, моніториш, здаєш. І вже на другий місяць якось прийшло оце розуміння, що, а врешті-врешт, це просто фокус уваги на здоров'я всієї нашої гімназії. Ми постійно починаємо думати, ага, а що ми на цьому тижні зробили, щоб наші діти були здорові і щасливі? А що будемо наступного тижня робити, щоб наші діти були здорові і щасливі? А що ми сьогодні робили? Ага, сьогодні що, нічого не зробили? Давайте завтра щось робити. І тобто фокус уваги на здоров'я. Знаєте, вже коли були в фіналі, нам казали готувати фінальний виступ і подумайте, який такий меседж вашої програми, тобто вашої участі, то якраз у нас це фокус на здоров'я. Мені здається, який б ти не собі поставив би мету, якщо ти будеш постійно, щодня, щотижня звітувати собі, а що я роблю для того, то ти досягнеш мети. Тому ця програма, ми на фіналі сказали, ми їй дякуємо, що вона нас надихала і тримала в тонусі всі 8 місяців, і фокус нашої уваги був на здоров'я. Тобто, пані Наталія, нині, коли ми живемо в умовах пандемії, все частіше можна почути думку про те, що ментальне і фізичне здоров'я нині це цінність номер один, а ви почали над цим працювати на випередження, так? Тобто, і ми зараз можемо послухати телефонний коментар координаторки цього проєкту, програми Healthy Schools, пані Марія Яни Дроняк. Навушники маємо одягнути, щоб було чути коментар пані Мар'яни. Вітаємо вас, пані Мар'яно.
Доброго дня, вітаю вас. Дуже дякуємо, що ви... Так. Навзаєм. Дякуємо, що ви приєдналися до цієї розмови. Пані Мар'яно, розкажіть нам, будь ласка, про те, яким чином Миколаївська гімназія номер 3 змогла досягнути такого високого результату, на вашу думку. Завдяки чому? Так, ще раз. Дуже вам дякую за запрошення. Дуже приємно спатись із вами, із паною Наталією з Миколаївської гімназії. Вітаю вас ще раз. Ми, як вже наголошувала Наталя, програма, вона, як то кажуть, добровільна, і школи самі погоджуються на те, щоб взяти участь. І ми, по суті, цілий рік допомагаємо їм, коучимо їх, даємо різні завдання, звіти для того, щоб підтримувати в формі. І, власне, Миколаївська гімназія номер 3 молодці, вони не сходили зі свого шляху. І протягом року, як вже казала Наталя, подавали ці звіти, пробували завжди щось нове, хоча були складні періоди, наприклад, там зимовий, коли почалися багато карантинів, ще до великого карантину. Було багато можливостей зупинитися, зрозуміти, що це дуже складно, можливо, не варто, але вони молодці. З цим дуже вітаю і дуже дякую за те, що ви продовжували втілювати зміни в себе в школі, і вони справді дуже помітні, і це оцінили журі. Тому дякуємо вам, пані Мар'яно. Шановні друзі, нагадаю, що ви слухали коментар координаторки проєкту Healthy Schools пані Мар'яни Друняк. І пані Мар'яна нам розповіла про те, чому, на її думку, у Миколаївській гімназії номер 3 вдалося посісти друге місце у цьому конкурсі. Пані Оксано, наступне запитання до вас. Розкажіть, будь ласка, якою була ваша роль у цьому проєкті? Моя місія не тільки як психологиня Миколаївської гімназії номер 3, а так ще пощастило, що ми з Наталією Федорівною маємо такий тандем вчителі основ здоров'я. І ми навіть не розподіляли між собою завдання, функціонал, роботу в цьому проєкті. Просто все йшло як на одному диханні. І моя роль була об'єднати навколо проєкту не тільки дітей, але ще й вчителів, батьків і громадськість. Для того в нас були організовані зустрічі із спортсменами міста Миколаєва, зустрічі із батьками, які популяризують здоровий спосіб життя. І, по-перше, саме основне, ми стали прикладом для наслідування для наших дітей. І коли ми розробили такий урок, як інтегрований курс основ здоров'я із іншими предметами, які викладаються на базі нашої гімназії, перше, що ми взяли, це інтеграцію основи здоров'я і іноземна мова. Це англійська мова з класним керівником 8-го Б-класу Плахутою Наталією Ярославівною. І тему ми обрали саме подорож, безпека під час подорожі. Саме це був позакласний захід, там, де ми організували і досвід, коли діти їдуть у подорожі із батьками, із класними керівниками, тому що наша гімназія активну позицію посідає в вивченні України, і багато ми подорожуємо. А безпека здоров'я, здоровий спосіб життя треба не тільки в буденному житті, не тільки під час уроків, а й тоді, коли наші діти вирушають у подорожі. І ще один такий з яскравих проєктів, це до якого були ініціаторами були 8 А-клас, і вони залучили і 8 Б-клас, передали нам такий флешмоб був, саме вода. П'ємо воду, досліджуємо, скільки води, чистої саме води ми випили. І це умотивувало мене мати в кабінеті психолога кулер. Коли в дітей, наприклад, в пляшечках не було води, вони відслідковували, бо кожен брав пляшечку півлітри водички, то вони приходили в кабінет, могли як до поїлочки підійти, набрати собі стільки води, скільки їм буде треба, робили фотозвіти, робили моніторинги. І це, можу сказати, що саме це через чисту воду залучилися і батьки. І кожна дитина вже почала собою брати на уроки пляшечку води, і батьки на роботу також брали пляшечку із водою, чистою водою, бо вода – це цілюща сила. Це так. Був такий челендж 8 склянок води. Студенти Української академії лідерства, з якими ми співпрацюємо, вони прийшли до нас з цією ідеєю. І от 8 А відразу підхопив, відразу в цей же день, вони з наступного дня почали це робити.
ви говорили, що цей проєкт об'єднав учнів, дітей і батьків. Батьки. І ми можемо послухати зараз телефонний коментар одного з ваших учнів. Ви перед початком програми нам сказали, що він є одним із найкращих учнів гімназії. Можете кілька слів сказати про цього учня? Це Артур, так? І потім ми послухаємо його враження так, про участь це є Артур Римбалович. Він чемпіон світу з карате. Він такий спрямований спортсмен, і вся родина в них така спрямована, спортивна. Знаєте, наскільки цікаво, у нас була онлайн-конференція за підсумками проєкту, програми вже, де брали участь діти, і коли ми називали ці цифри, скільки було фізичних активностей, ми так тішилися, хто молодці, ми молодці. І взяв слово Артур і каже, знаєте, хочу сказати, що ми щось все одно мало робили фізичних активностей, все одно нам треба більше займатися спортом. І навіть коли були не уроки, вони з батьками проводили уроки з самооборони, і я не буду говорити за нього, давайте послухаємо, так, що скаже він. Отож, шановні друзі, можемо зараз послухати телефонний коментар учня 7 А-класу Миколаївської гімназії номер 3 Артура Римбаловича, який став також одним із учасників програми Healthy Schools. Вітаємо вас, Артуре! Доброго ранку, вітаю вас! Дякуємо, що ви приєдналися до нашої розмови. Поділіться, будь ласка, вашими враженнями про участь у цій програмі. І скажіть, будь ласка, яким був для вас найголовніший урок? Мені дуже сподобалася ця програма. Майже весь рік, нас тримали в тонусі, у гарній формі. І плюси є, і тільки плюси. Мінусів цієї програми немає, так як у спорті. Мені все дуже сподобалося. І не уроки, і, наприклад, челендж 15 президентів. Все мені сподобалося. Але якщо мені дуже хочеться, щоб у наступному році було ще більше цих челенджей, якихось того, щоб було більше. Буде, Артур, не переживай, від нас це залежить. А можна ще Артура так, спитати? Будь ласка, Артур, дивись, у нас був челендж 15 присідань. Можливо, пані Тетяна не знає, то я їй розкажу. Так, це так, теж нам принесла цю ідею Українська академія лідерства. Так, так. Тож, де не бачиш цифру 15, якщо тільки де побачив, ти маєш присідати. Але там, де вже деякі кажуть, а хто не хоче присідати, хто не любить присідати? Тож, Артур, ану скажи, як чемпіон світу, хто не любить присідати, що йому робити? А хто не любить присідати, той стоїть у планці або віджимається. Ну, дякую тобі, Артур. Дуже дякую. Шановні друзі, тож, пані Тетяна, так, а можна, так. Якщо не можна просто говорити, треба так. Робити. Це передача про здоров'я, тож 15 секунд ми маємо. Ось 15. Тож давайте, пані колежанки, встанемо, зробимо 15 присідань. Хто не ледачі в студії, і слухачі, хто не ледачі, встаємо всі разом і присідаємо. Ми сидимо по-чесному. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось так ми робили на онлайн-уроках. І так ми робили на звичайних уроках. Шановні друзі, нагадаю, що це вчителі Миколаївської гімназії номер 3 продемонстрували, яким чином відбувалися, можна сказати так, челенджі. Челендж «Мої 15 присідань». Так, один із челенджів «Мої 15 присідань» і його... Одним із ініціаторів був також учень 7 класу Артур, який тільки що говорив свій коментар телефоном, приєднався до нашої програми. Так? І також щодо ролі батьків, от розкажіть, будь ласка, якими найголовніші уроки для батьків були? Початок так, року був, у нас так. Розпочався з неуроків. До речі, неуроки увірвали з гімназійне життя. Ці неуроки з 1 вересня і так перший день кожної чверті ведуть не вчителі. Так. А хто саме? Діти або батьки. Тому в нас якраз батьки залучалися до проведення неуроків. І діти, коли приходили додому, вони так само залучали до всього, що відбувається батькам. І ми дякували батькам за підсумками програми, тому що, вони долучились, особливо під час карантину, тому що вони знімали дітей, як ті готують за рецептами Клопотенко, дома знімали, виставляли нам ролики. Вони знімали дітей, які робили руханки, вони разом з дітьми катались на велосипедах, на роликах.
Тобто ми дуже вдячні нашим батькам. Тут можна ще я додам, так, що під час тоді, коли оголосили навчальний заклад на карантин, вся Україна перейшла на карантин, і ми почали дистанційне навчання, дистанційний супровід. І так, як я вчитель основ здоров'я, запросила і залучила батьків і дітей пройти навчання на, за посиланнями Прометеус, саме курс, як не захворіти на коронавірус, або взагалі, що таке коронавірус. І приємно, що саме паралелі 9 класів приєдналися батьки і діти, вони мають сертифікати, і 8-Б клас – це ті, які мають сертифікати, да, стоп коронавірус, або профілактика захворювання на коронавірус, що таке є коронавірус. І батьки мають наші сертифікати, і діти мають, і навіть робили селфі з цими сертифікатами, звіти. І за це в рейтингову систему дітям, да, віддали бал. Так, і ми можемо послухати телефонний коментар батька, учениці, Владислава Тищука, Максима Тищука, але прошу вас теж, пані Наталія, розкажіть, будь ласка, чи спочатку послухаємо коментар, тобто скажіть кілька слів про цього тата, представте його. Про тата? Ну, як я бачила, він дуже активний тато, він завжди бере участь у всьому, тобто в гімназії я його бачила, і на тій онлайн-конференції, яка у нас була за підсумками, дитина, коли ми казали, там було таке питання, що а як на родину вплинула ця програма, які, може, зміни є у вас в родині? То перше там влада підняла руку і каже, я скажу, ви знаєте, мій батько перекинув палити, єс! І то ми тішилися всі разом, робили оплески. Тобто це цей батько, про якого знає вся Україна. Так, отже, можемо послухати телефонний коментар, вітаємо вас. Вітаємо, пане. Вітаю. Пане Максиме, спасибі, що ви приєдналися до нашої розмови. Отож, розкажіть, будь ласка, чи справді участь вашої дитини у цій програмі вплинуло на вас, на ваше життя, на життя вашої родини? Так, звичайно, дивіться. Ми постійно, взагалі, у нас родина така спортивна. От ми кожного року намагаємось приймати участь у таких змаганнях. От минулого року ми в Миколаєві перемогли в тато, мама, я, спортивна родина. Так. От перемогли, зайняли перше місце, там було багато батьків, з дітьми грали. От ми постійно займаємося спортом якимось, або велосипед, або футбол граємо, бігаємо. От і це правда, що десь вже півтора року, як я вже не палю, вже минулого року я кинув, і як от я кинув. І з тих пір більше не палю. От такі чином. Та що родина у нас завжди спортивна, весела, ми в школі намагаємось приймати участь у будь-яких змаганнях. Все, що проводиться, ми туди активно приймаємо участь. Дякуємо вам, пане Максиме. Шановні друзі, ви слухали коментар батька учениці 6 класу Миколаївської гімназії номер 3 Владислави Тищук, Максима Тищука. І пан Максим розповів нам про те, яким чином участь у цій програмі вплинула на життя їхньої родини. Пані Наталія, а також ви розповідали і про те, що ще до початку нашої програми, що чимало батьків приєдналися і проводили, наприклад, різні спортивні заходи, наприклад, ось батьки Артура, от про це також розкажіть. І найголовніше, от скажіть, чому це важливо, тобто така співпраця батьків із вчителями, з дітьми? На наших неуроках, коли ще, звичайно, що залучилися батьки. І батьки, там, мама у нас, десятикласниці, проводила фітнес для дітей, привезли степи, по гімназії стояли, тобто на площадці. Мами прийшли, ті, хто лікарі, розповідали там свої секрети догляду за шкірою, там дерматологи, а для підлітків це дуже важливо. Робили зачіски і розповідали, як правильно доглядати і як робити зачіску, щоб ти в гімназії виглядала сучасно, але і не заважала тобі волосся довге. Тому що довге волосся – це є теж така проблема з дівчат під час навчання, воно так заважає трохи. Справа в тому, що в нас батьки і приводили фахівців, робили смузі, і приводили фрукти, в нас були такі п'ятничні, фруктові п'ятниці. І вони, тобто, приводили нам ще фахівців, робили корисні... У нас, знаєте, один напрямок програми – це був рецепти Клопотенко, вони для всієї України є такі збірка для закладів, для харчування в школах. В нас буфет, немає їдальні, тому ми вирішили, ми цю збірку загрузили на сайт і презентували всім батькам, і батьки підключилися, і вчителі підключились, і ми всі ці рецепти готували вдома, готували діти, батьки це все знімали, і в нас є такі, які вже матеріалу майже на відеофільм. Ми це робили. Ну, під час карантину ми би без батьків просто не обійшлися. Вони дійсно підтримали дітей,
І дійсно, я ж кажу, всією родиною стояли в планці, присідали і катались на велосипедах, і готували смачне все. Це важливо, тому що ми завжди кажемо, що ми є гімназійна родина. Якщо діти і батьки, і ми всі до того звикаємо, і на тому є теж фокус уваги, що як у родині ми маємо підтримувати один одного, що як у родині ми маємо піклуватися один про одного, що як у родині ми маємо ділитися найкращим, а найкраще – це як зберегти своє здоров'я. Тобто ми ділимося ідеями і підтримуємо один одного. І це є дуже важливо. Так, тобто йдеться про роботу у кількох напрямках. Це спорт, це здорове харчування, так? І здоровий простір. А здоровий простір у нас, 193 активності у нас було всього за цей період. І в більшості, от інші школи говорили, в них було більше про харчування чи більше фізична активність, а в нас було більше саме про здоровий простір. І ми взяли не ті куточки відпочинку, в нас теж є куточки відпочинку, що робив кожен клас, тобто все прекрасно. Але ми взяли щасливе освітнє середовище. Тобто в нас були протягом року тренінги на командоутворення, арт-терапія, в нас були щасливі календарі, в нас були щоденники подяки, в нас безпечні, медіація, ненасильницькі спілкування, сенпрактики, банки щастя. До речі, в нас є такі класи, які садили сад мрій, тоді збирали урожай. Тоді, до речі, класного керівника можна в нього спитати, щоб не я про це так говорила. Вони, можливо, самі про себе розкажуть. Так, ми зараз можемо послухати телефонний коментар класного керівника 7-го Б-класу, пані Олени Огіренко. І пані Олена докладніше про це розповість нам. Так, вітаємо вас, пані Олено. Так, вітаю вас. Так, ми дуже просимо вас, розкажіть нам докладніше ось про ту роботу, про яку вже почала розповідати ваша колега пані Наталія. Добре. Звичайно, що фізичне здоров'я, фізична складова здоров'я – це дуже важливо. Але от в нашому класі якось так сталося, що ми дуже дбали про емоційне здоров'я. І ви знаєте, під час карантину, під час дистанційного навчання нам це дуже-дуже допомогло. Почну з того, що дійсно ми разом з усіма взялися до участі в цьому проєкті, але от у нас були такі особливі якісь моменти, яких не було в інших класах. Ми посадили сад мрій. Тоді зібрали врожай, побачили, що наші мрії збуваються. І ви знаєте, кожна нова активність дарувала нам нові якісь такі ідеї для втілення наших от цікавих таких родзинок. Після саду мрій ми знайшли можливим дарувати радість один одному, батьки нам допомогли в цій ініціативі. І ми для кожного учня підготували дуже такий важливий подарунок. Це був маленький магнітик з його фотографією, але там були мотивуючі слова, і для кожної дитини це було дуже важливо. За певне досягнення своєї мрії вона отримувала такий подаруночок. А банка щастя, про яку вже Наталя Федорівна говорила, вона перетворилася до кінця навчального року у нас у банку подяки. І за період карантину це нам дуже допомогло. Ми кожен дякували один одному, дякували своїм родинам, дякували вчителям, дякували дітям. Навіть деякі діти дякували карантину, що це була можливість нових якихось креативних ідеї проведення часу разом із родиною. І привітний календар, який у лютому місяці ми започаткували в своєму класі, і навіть на уроках я дуже радо ділилася з учнями оцими, знаєте, такими нотатками із цього календаря. Це була мотивація для навчання, це була мотивація для розвитку. Але в нашому класі були діти, які детально виконували всі настанови цього календаря, і ми навіть привітали їх із тим, що вони ось вміють дійсно ділитися і привітанням, і радістю з іншими. Ви знаєте, кожна нова така активність в цьому проєкті, вона дарувала нам нові ідеї. Ми навіть не знаємо, на що ще нас може надихнути дійсно цей проєкт. Дякуємо вам, пані Олено, за те, що ви приєдналися до цієї роботи. І дякуємо за те, що ви приєдналися до нашої розмови. А вам, шановні друзі, нагадаю, що ви слухали телефонний коментар класного керівника 7-го Б-класу Миколаївської гімназії номер 3 пані Олени Огіренко. І пані Олена розповіла нам про ту роботу, яку робила вона зі своїми учнями у рамках програми Healthy Schools. Ви зазначили, і пані Наталі, і пані Оксано, що головна нагорода за участь у конкурсі програми Healthy Schools –
не ті гроші, які ви виграли. Можете про це розказати докладніше? Тобто чому? Тобто що найбільше вас порадувало? Ну, по-перше, ми ж не знали, що ми станемо переможцями. Так, так. Ми просто, у нас в фокусі уваги було здоров'я, і ми йшли до мети. А починало там щось, ну, тобто майже 500 шкіл починало України. До фіналу дійшли, і коли вже серед них відібрали 50, все одно це є потужні школи. Так. І тому якось, ну, я не можу сказати, що ми дуже намагалися перемогти. Ми просто намагалися розказати про все, що ми зробили. Поділитися своїми ідеями, те, що в нас вийшло, як ми це втілювали. Ми про це просто намагалися розказати і донести. І ми тішилися, що в нас вийшло. І, напевно, та енергія того, що в нас вийшло і нам це сподобалось, вона перенесла іншими. У нас дійсно були такі активності, яких не було в інших школах по всій Україні. І головне, що, знаєте, кінець цієї програми був у фіналі, останній там ми слайдами, це був онлайн, що кожна школа казала, а які будуть плани, а що ви будете далі робити. І тому ми так само визначили разом з дітьми після онлайн-конференції, в нас було там анкетування онлайн велике, і ми визначили оті точку росту, що ми будемо робити. І ми навіть визначили терміни, що ми будемо робити влітку, що будемо робити в першій чверті, в другій, третій, четвертій. Тобто, знаєте, ми такий темп взяли високий під час програми, що нас вже важко зупинити. Ми дійсно йдемо, йдемо і далі тими кроками, і вже готуємося, і вже діти пишуть ідеї, що ми будемо робити. Ми сподіваємося, що ця програма буде наступного року. Ми приєднаємося. Так, і пані Оксано, а ось було зазначено на сайті вашої гімназії, що ці гроші потрібно витратити на спеціальне обладнання. От розкажіть, будь ласка, для чого гімназіям, школам потрібне це обладнання? Для того, щоб наші діти були сучасними. Для того, щоб все ж таки привернути увагу дітей і батьків на те, що треба брати участь у проєктах. Тому що всі гранти, всі проєкти спрямовані на створення щасливого дитинства, щасливих освітян в рамках освітнього середовища. Для того, щоб люди не втрачали надії на те, що правда перемагає, здоровий спосіб життя – це запорука успіху. І по-третє, хочу наголосити на тому, що я сподіваюся, вірю, що всі зведуть здоровий спосіб життя не заради винагород, а заради щасливого дитинства, щасливого життя і успішного процвітання нашої нації. Тому вірю в те, що все буде якнайкраще і наше щасливе родинне середовище Миколаївської гімназії номер 3 збагатить свою історію. Так, і маємо завершувати нашу програму. Але, пані Наталі, от коротко, скажіть, будь ласка, якщо, можливо, вчителі в навчальних закладах нашої області не знають про те, як приєднатися до цього проєкту, от що би ви порадили? Таким чином, якщо буде продовжена ця програма, можна стати учасниками? З жовтня місяця буде новий етап програми. Ну, так анонсували, що вона буде продовження мати. Але через карантин, оце, що мало бути у травні і у квітні, цю частинку програм перенесли на вересень. Угу. І тому навіть там по грошах, там 63 тисячі. Ну, тобто забрали, ну, зробили ще такі 20 тисяч, окремий ще такий, ну, невеличкий грант такий. Угу. І протягом вересня місяця буде ще ця програма, де можна залучитися і робити фізичні активності, представити себе і ще залучитися до цієї програми. В нас вже теж є плани і ідеї, в нас теж є, ми їх не розкажемо, звичайно. Ми тоді вже розкажемо, якщо запросите нас у вересні, то ми розкажемо, що з того вийшло. Дякую, пані Наталі. Шановні друзі, гостями студії сьогодні були заступниця директора Миколаївської гімназії номер 3 пані Наталія Колесніченко і практичний психолог Миколаївської гімназії номер 3 пані Оксана Янішевська. І у цій програмі гості нашої студії розповіли нам про результати участі вчителів, батьків і школярів Миколаївської гімназії номер 3 у соціальній програмі, яка називалася Healthy Schools. І гості нашої студії стали переможцями цієї програми. Гімназія посіла друге місце серед 500 шкіл України. Так? Починалося з того. Дякуємо вам за увагу, шановні друзі. До наступних зустрічей в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».